У Києві стартувала акція «Надія є». Волонтери збирають вторсировину, а отримані гроші передадуть на потреби дітей зі сходу України. Організатори пропонують киянам долучитися до акції, приносити макулатуру та пластикові пляшки до спеціальних пунктів приймання і там зазначити, що це в рамках акції. Триватиме вона 2 тижні. Плануємо, я не знаю, там десь 100 кілограм, це точно, і це регулярно. Тобто, як мінімум раз на місяць. Це здається, і плюс я дізнався про цю акцію. Надіюсь, мої співпрацівники її підтримують і будуть як ніби ще більш активніше розділяти оці відходи.